Pani Kateryno, jest Pani dyrektorem Ukraińskiej Narodowej Agencji Filmowej. Czym ona się zajmuje? Jakie są jej główne cele? Ну, головною ціллю Державного агентства України з питань кіно є побудова нового українського кінематографу. Чим ми займаємося вже протягом останніх 2 років? Ми налаштовуємо нову систему функціонування української кіноіндустрії. І одним з головних напрямків розвитку нової української кінематографії, безумовно, є копродакшн, виробництво проєктів у спільному виробництві з іншими країнами. А така імпреза, як 8 Targi Centristów в Варшаві, які дає можливості співпраці між пані агенцією і між тутай продуцентами і режисерами, представителями інших агенцій в Польщі? Така площадка, вона діловою є, вона слугує для перемовин, для налагоджування нових контактів, для того, щоб ми могли звернути увагу на успіхи інших країн і на досвід інших країн, і потім використати цей досвід у розбудові українського кінематографу і зробити його європейським, і зробити його відповідним, таким сучасним європейським кіно.